Про це Суспільному Запоріжжя повідомили у регіональній прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій України та надали відеоматеріали з місця події. Участь у спільних навчаннях взяли працівники лісових господарств та рятувальники Запорізької та Дніпропетровської областей. Перший етап розпочинався із виявлення, із вежі спостереження задимленості на території Крутоярівського лісництва Запорізького його лісгоспу, низової пожежі, куди, де оперативна інформація була надана лісничому. Лісничий є керівником пожежі на початковій стадії, який, приїхавши на місце, оцінив ситуацію і був викликаний пожежний модуль, а також пожежний автомобіль для початкової стадії гасіння. Далі умовно лісова пожежа пішла на збільшення. Для цього оперативно було здійснено повідомлення директора підприємства, а також виклики служби надзвичайних ситуацій для її ліквідації. Так як вона умовно не була ліквідована і допущена верхова пожежа, яку ми мали можливість бачити, були викликані додаткові сили і засоби із підприємств Запорізького обласного управління, тобто з суміжних лісгоспів Мілітопольського, Пологівського, Бердянського, а також були залучені сили і засоби Дніпропетровського обласного управління для ліквідації умовної лісової пожежі. Сили лісового господарства, як правило, все ж таки обмежені, і тому завжди передбачається залучення як наших підрозділів, так і в найгірших випадках ще і лісових підрозділів лісового господарства сусідніх областей або районів. Ми керуємося нормативами, які останні, які розробили, це в сільській місцевості 20 хвилин, міській не більше 10 хвилин. Якщо це низова пожежа, то від пересувної пожежної техніки і навіть іноді і ручними засобами її погасити буває не так тяжко. А верхова пожежа, навіть потужні пожежні автомобілі не справляються і потрібне залучення авіаційних сил. Питалися встановити, точніше встановили. Зараз ми намагалися зупинити, точніше зупинити лісову пожежу. Тут у нас пожежний рукав 20-метровий, двошаровий і ствол для нього. Усе 50 ГРН роз'єми. 51-й – пожежний рукав. Чудово пропускає воду, дає гарну щільність для води для пожежогасіння. Потребує оновлення техніка для гасіння лісової пожежі, каже Володимир Селюк. Увага до цього потрібна і з боку обласної влади, й держави. Адже зараз підприємства підтримують її дієздатність самотужки. Так, машина старенька, приводимо її до зовнішнього вигляду. Намагаємося, щоб було все добре, щоб не підводила на пожежах. Чому така виникла необхідність таких міжобласних навчань? Минулому році ви всі пам'ятаєте, які були великі пожежі. В першу чергу це може призвести до чорних польових бур. Чому? Бо і в Запорізькій області, і в нашій Дніпропетровській області, і всі в наших областях, ми степова зона, дуже мало. В Запоріжжі там менше 4%, у нас 5%, 5,6%. Це дуже мало по нормативам, які вчені розробляли, тут повинно бути до 10%. Зараз я навіть не знаю, скільки, 5-10, а не дай Бог, 100-200 гектарів – це дуже велика втрата, дуже така велика трагедія. Тому необхідна нам отака от співпраця.